відіскоп. Перше моє враження було, що Карпати спровокували. Я про це висловився відразу ж, набрав там генерального директора, ми довго говорили, сперечалися, кажу, ну, що, в принципі, акція дуже хороша. Ну, правильно, вона дуже хороша. Вона правильна, вона патріотична, тим більше, що це, знаєш, якби послідовність Карпат. То не те, що вони взяли собі таку акцію і все. Вони постійно їздять там по госпіталям, там, по лікарням, дають гроші, ще там. І взагалі для того, щоб зрозуміти, чому так зробили футболісти Карпат, треба жити в західному регіоні зараз, на даному етапі, відчувати, як він дихає, як він цю ситуацію сприймає. Тому що по різних регіонах цю ситуацію сприймають по-різному. Але можна було зробити це людніше. От я так вважав, толерантніше. І я був переконаний в своїй думці, в своєму ставленні до цієї ситуації, поки не почитав відповідь Шахтаря. Коли почитав відповідь Шахтаря, я розчарувався взагалі. Я зрозумів, що ну, люди не зовсім адекватно сприймають те, що відбувається зараз в країні. Хитнули мене слова, які були написані про те, що перше, що провокація, не можна зараз в даний момент називати будь-яку патріотичну акцію провокацією. Це не провокація. Це погано організований процес. Можливо, але це ж жодним чином не провокація. І друге, про те, що організатори цієї акції знали точно, що футболісти Шахтаря ніколи не одягнуть ці футболки. А чому? Там що щось таке написано, що не можна одягнути? Ну, не можна ставати в позу. І я дуже розчарований був відповіддю Шахтаря. Для мене, ну, так воно було трохи, знаєш, так, якби як ляпас невеличкий. Навіть не невеличкий, такий серйозний. У мене до футболістів жодних претензій. У мене претензії до клубу самого. Тому що, знаєш, дуже важко зрозуміти, готові були одягнути футболки, не готові були. Я взагалі ставлюся футболістом, вони не коментують ту історію. Зараз така ситуація, коли, напевне, має бути особистісне ставлення кожного окремо. І кожен окремо повинен висловити свою точку зору. Не можна все зараз визначати там, роль виключно клубу, тому що це політика клубу. Не та ситуація. Відіскоп. Спортивне відео.